Молодець, іще. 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 Молодець. Сьогодні у наближених до реальних умов бельгійська вівчарка Лін шукає вибухівку. Про знахідку сигналізує кінологу, лягає поруч. Так, ще раз до стону. Опа. Так. Так, це імітатор вибухової речовини гексоген. Гексоген входить в склад тротіла. Тренується переважно у громадських місцях. Усе для того, розповідає старший інспектор-кінолог Андрій Давиденко, аби собака був готовий до будь-якого шуму. Вивозимо собак там, де люди ходять, по різних торгових центрах, школах, ну, в місцях значного скупчення людей. Тому що, ну, як вже всі і так в Черкасах знають, що дуже часто приходять повідомлення, торгові центри, школи, садики, це все. Ну, і для цього в таких умовах потрібно з собаками проводити тренування. На своє завдання сьогодні йде і ротвейлер «Титан». В даний момент зараз ми будемо йти в громадське приміщення, так, да, в центр для пошуку замінника, да, наркотичних засобів. Після 5 хвилин пошуків і ретельного вивчення запахів зупиняється біля ящиків для зберігання речей. Ще. Здесь? Здесь, да? Здесь? Покажи. Покажи, да. Здесь, да? Хорошо. Що, открываем? Ага, хорошо, молодець. Подібні тренування по черзі проходять усі службові собаки кінологічного центру, розповідає Євгеній Коваленко. На кінологічному центрі у нас знаходяться 22 собаки, які залучаються як для пошуку вибухових пристроїв, коли замінування, там обшук приміщення. І так застосовується у нас і по пошуку наркотичних речовин, по слідовій роботі, пошук злочинців по слідовій роботі, також і по трупам. Тренування необхідне для службових собак постійно, говорить старший інспектор-кінолог Андрій Давиденко. Привчати до таких виїздів їх треба з маличку. Можна базово навчити собаку, щоб вона там працювала за 6 місяців, наприклад, якщо собака хороша. Ну, потім все одно по роботі потрібно щось напрацьовувати різні, так само, як і зараз по вибухівці і по наркотиках. Кінолог каже, відточковують свої вміння щодня. Якщо не у громадських місцях, то на тренувальному майданчику. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.